Усім привіт! Ви на каналі Петхаус, у нас в гостях Рагнар, і сьогодні ми тут, щоб розібратися з цим всесвітнім злом, який часто надокучає улюбленцям, особливо у теплий сезон. Так, ми поговоримо про кліщів, тож тапніть лайк і нумо збирати наш уявний обладунок проти них. По-перше, звіродитина має бути оброблена від паразитів – бліг, листів, кліщів. А періодичність і препарати, таблетки, краплі на холку чи інші вам допоможе визначити ветлікар. Та який тут є нюанс? Обраний засіб може не захищати саме від іксодових кліщів, тобто тих, котрі чіпляються на прогулянці. Тому звертайте увагу на інструкцію, обираючи препарат. От, наприклад, такий варіант від Сімпаріки діє проти іксодових. А для ще більшої надійності можна комбінувати різні види засобів, наприклад, нашийник від кліщів із краплями. Але їхні діючі речовини мають бути різними, аби уникнути інтоксикації. Що таке? Ти хочеш ще? Лягай. Лягай. Ліжать. Давай. Ліжать. Ліжать. А хто такий слюнявий? Хто такий слюнявий? Це ти? По-друге, зверніть увагу на додаткові протипаразитарні засоби, зокрема спрей чи серветки. Ними можна обробити котика або песика прямо перед виходом на вулицю. Вони захищатимуть шкірний та шерстний покриви від різноманітних комах, переважно протягом недовгого терміну. Ці засоби згодяться ще для оброблення поверхонь, з якими котик чи собака має контакт, тобто лежака чи будиночка. Давай, йди сюди. Будеш смаколик? Це тобі? Іди сюди, я... Два. Два будеш? Давай, куди ж ти залишилась? Да, собака, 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 собака. Там тобі смаколик, я да, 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 будеш, дам тобі смаколик. Ну, отак, отак. О, отак, да. Одна східна мудрість говорить, найкращий бій з кліщем – це той, якого не було. Звісно, я це щойно сама вигадала, та сенс ви зрозуміли. Саме тому намагайтесь обирати такі зони для активних ігор, де не буде якихось підозрілих зарослів. Хоча звірята навпаки люблять подібний екстрим. Також перевіряйте шерсть і шкіру улюбленця після кожної прогулянки. Кліщі зазвичай обирають ділянки з більш тонкою шкірою, під лапками на животі, у міжпальцевому просторі, на голові, шиї чи мордочці. А що ж робити, якщо кліщ уже причепився? Тут підійде спеціальний гачок. Такий інструмент не чинить тиску на тіло кліща. Достатньо лише завести розвилку гачка під кліща, щоб його головка не залишалась у рані, а потім повернути інструмент круговими рухами вліво або вправо. Достатньо буде 2-3 рази, поки кліщ не вийде зі шкіри. І обов'язково перевірте, чи ви повністю витягли паразита перед тим, як його знищити. Ну і звісно, продезінфікуйте рану опісля. А також не завадить після цього звернутись до ветеринарного лікаря, аби він оглянув місце укусу і за потреби призначив аналізи. Є й інші інструменти, наприклад, пінцет, який теж чудово підійде. Та в жодному разі не видавлюйте кліща пальцями і не змащуйте його спиртом, ефіром, олією чи іншими засобами. Якщо ж ви маєте сумніви, що кліщ вийшов не повністю або складно витягується, краще піти з улюбленцем до клініки. Трапляється і таке, що можна просто пропустити паразита. Вони вміють дуже добре ховатися. В такому разі слідкуйте за симптомами у тварини. Якщо кліщ добре просмоктався на тілі, звірятко може почати відмовлятись від їжі, ставати апатичним і здатно навіть підвищуватись температура. Отже, тепер наш домашній хижак готовий і до прогулянки, і водночас дати відсіч усім кліщам. Бажаємо коте і собаням лагідного сезону і побільше веселих ігор зі своїми педбатьками на свіжому повітрі. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!